Ще одне прекрасне містечко, яке я вам хочу показати. Зараз я знаходжуся в містечку на ім'я Мирнам. Це містечко справді має дуже багато історії. Воно колись було дуже розвивалося, дуже багато тут займалися сільським господарством. Звісно, з часом, коли вже більшості людей, які цим всім займалися, повимирали, деякі їхні діти поїхали в велике місто Едмонтон чи велике місто Калгарі, то з часом це все пропало і зараз, можна сказати, тут живуть люди, тут живуть приблизно 300 людей зараз на даний момент. Але це місто дійсно бачило кращі часи. Але що круто про це місто, що це місто залишилося в тих часах. В тих часах, коли воно розвивалося, йшло вгору. І почалося все це в цьому, люди заселювати цю місцевість почали на початку 1900-х років. І потім дуже багато людей, жителів цього містечка, були злі і не могли ніяк визначитися, як же назвати нам це прекрасне містечко, наше містечко. І сперечалися, злилися, почалося конкретно така, знаєте, майже бійка тут серед місцевих. І один дядько, один українець зі всієї сили крикнув: «Мир нам!» І після того всі люди заспокоїлися і сказали: «О, супер назва, давайте назвемо його, так і назвемо, Мир нам». І це справді означає дуже багато для тих людей, тому що для українців мир – це саме головне, за що вони хотіли, це все, що українці хотіли в тих часах бачити. І тому вони назвали це містечко Мир нам. І дуже приємно, що навіть хокеїст, відомий хокеїст НХЛ походить з цього містечка. Це місто навіть мало повноцінну лікарню, яку я вам сьогодні покажу, вона, на жаль, зараз закинута, тому що немає достатньо людей, немає попиту на цю лікарню. Але ще де-не-де, як бачите, якісь бізнеси в центральній вулиці відкриті. Бачите, що цікаво, що тут є банк. Тут це банк колишній, зараз він вже не працює. Це був сервіс-банк, який зараз вже не діє. Тобто бізнеси, на жаль, звідси помаленьку покидають, тому що нема великого попиту на це все. І це головна вулиця. Тут навіть люди собі оголошення різні виставляли. Бачите, тут є різні оголошення, щось, що буде, тут ще щось буде, тут щось буде. В цьому містечку є дві церкви українські, уявляєте собі. Зараз я їм теж вам покажу. Отут якийсь бізнес був, називався Мирнам Woodcrafts. Щось було пов'язано з різними виробами, дерев'яними виробами. Все це закрито, як ті двері зачинилися, ці двері з 1930-х, 1940-х років. Ви собі просто уявіть, яка це історія. І справді, тут Канада і залишилася, і перестала розвиватися так, як, наприклад, такі міста, як Едмонтон, чи Калгарі, чи Редір. Тут все залишилося так, як воно колись було. Тут є для пенсіонерів, бачите, центр для пенсіонерів, тут колись багато українських пенсіонерів, тут навіть пише, що є пироги, бачите, пироги, якісь вечеря з пирогами пов'язана. І я вам хочу показати взагалі цю історію. Це ніхто вам так дуже не покаже, як я покажу, бо ніхто сюди не приїжджає. Я надіюся, що багато українців після цього відео зможуть потрапити і приїхати в це прекрасне місто. Тут, бачите, такий їхній магазинчик повноцінний, щось тут вони продають, якісь продукти, чи щось їм потрібно. Тут два магазинчика таких є, як в нас навіть в селі, пам'ятаю, тут хтось посадив якісь овочі, дивіться, якісь овочі, якісь, чи то перчики, чи що то таке, чи то якісь квіти просто, чи то огірки пішли, чи то, не знаю, не можу вам сказати. Тут теж, бачите, якийсь бізнес вже закритий, тут навіть український прапор є абсолютно на цій вулиці, що круто, дивіться. Український прапор, салон краси. А цей будинок повністю вже закинутий, занедбаний і продається. Бачите, пише, і забиті всі вікна дошками. І вон ще якісь є, бачите, Анна Шоп, тобто Анни магазин. Колись, видно, був повноцінний такий цікавий магазинчик. Вон, бачите, там всередині навіть трошки видно. І тут собі люди, які живуть на цій вулиці, єдині, хто тут живе. Ой, друзі, друзі, серце розливається кров'ю, болить душа, коли це все бачиш, бо справді потенціал такий класний, потенціал, якби багато українців би взялися, жили в таких містах, розвивали такі міста, трималися купи, було би багато-багато таких міст всюди, і було би все, тільки українці би ходили цими вуличками, що дуже і дуже приємно би було. В цьому містечку теж є школа, яку ви можете давати своїх дітей від 1 класу по 12 клас. Тобто, в принципі, добре, що є школа, якщо ви хотіли би жити в такому містечку. Тут нерухомість не є дорога, можна придбати собі власний приватний будинок, і це, правда, круто. Я вам хочу показати, дивіться, скільки тут людей українських прізвищ жило, бачите.
Лазарнюк, Яремчук, потім Нагорняк. Ну, просто феноменальна кількість різних українців. І тут от навіть видно, ви можете побачити, це такий парк в честь українців, в честь їхніх піонерів. Тут можна собі посидіти, але ніде немає людей. Що образливо, що люди все ж таки, дуже мало людей, ніхто ніде не ходить зараз. Це дуже і дуже прикро. Дивіться, скільки тут прізвищ є багато. Тут є Осінчук, потім Іваночка, Березанський, потім Тарапаски, Чомік, Бощан. Ну, дуже-дуже багато прізвищ. Це все люди, які тут колись проживали. А зараз я вас запрошую, трохи хочу вам показати вуличками цього містечка, цього старовинного містечка. Дивіться, тут пожежна частина. Пожежна частина дуже в гарному, взагалі, доглянута, нова, прекрасна. І це дуже і дуже добре, що так доглядають за пожежною частиною. Ну, в загальному таке, знаєте, саме справжнє таке канадське містечко, яке дуже-дуже віддалено, знаходиться приблизно 180 кілометрів від міста Едмонтона. І тут дуже спокійно, тут якось от немає людей, от всі питають, де ж люди в тій Канаді. Навіть в таких маленьких містечках, де абсолютно немає багато людей, тут все рівно якось люди всі знають один одного, але ніхто так дуже не спілкується, ніхто не просто так не гуляє. Бачите, цей будинок повністю вже закинутий, якісь вікна забиті, теж це колись, можливо, був навіть якийсь їхній готель. Або навіть, ну, важко сказати, що це було, але цікаво подивитися. Це ніби як головна дорога, ми зараз вийшли, і тут навіть є такий, бачите, голуб в українських кольорах. От ми приїхали звітам, йдемо подивимося, що тут ще є цікавого. Там люди живуть так, як в нас в Україні, в селі, дуже цікаво, дуже. Я зараз гуляю вуличками містечка, селища Мирнам, і справді, відчувається, що тут прекрасна така атмосфера, дуже гарно таке відчуття, ніби як в Україні. Але, на жаль, дуже прикро, що дуже багато вже людей, які колись спілкувалися фактично тут українською, 80%, 90% всіх жителів Мирнам спілкувалися українською. Тепер більшості людей, більшості українців, які тут проживаючи, мають українське походження, українське коріння, вже забули свою мову, проживаючи тут і абсолютно не повністю розуміючи і знаючи, звідки їхні батьки, їхня батьківщина, і не всі їхні діти чи правнуки навіть були в нас в батьківщині. Бачите, як тут цікаво. Тут зліва живуть люди, то так, як, знаєте, як в селі. Ну, дуже подібно в загальному, як і до любого міста в Едмонтоні чи в Калгарі, такі райони, знаєте, повноцінні, можна так сказати, але дуже спокійні, кожен кожного знає, навіть дивіться, яка машина старовина. Ви таких машин вже навіть не побачите таких в самому місті. Тут ми тільки що були, бачите, це головна центральна вулиця. Тут почта, і саме головне, що в Мирнам і самого початку, перше, що було, це, звісно, почта. Тут була залізниця, тут дійсно дуже вирувала економіка, вирувало життя. І навіть деякі люди мають такі от паркани, як в нас в Україні. Бачите, видно, що таке цікаво дуже, дуже цікаво. І канадські прапори, і там далі навіть є український прапор когось. Зараз подивимося, що тут ще такого цікавого. Я вам хочу дійсно все показати так, як воно є. Я надіюся, що вам подобається відео поки що, і ви дійсно все бачите. Таких відео абсолютно немає в інтернеті. Навіть англомовні канали ніколи не знімають про такі віддалені містечка в Альберті, і ще тим більше, що це українське містечко з великим корінням. Як бачите, от перед вами український прапор в людей, гарне подвір'я, прекрасне подвір'я. Видно, що українці живуть, все абсолютно в квітах. Ну, люди, наші люди є працьовиті, вони з самого початку завжди працювали і були горді за те, що ми ніколи лінивими людьми не були. І наша нація тим знана, що ми собі завжди дамо раду в будь-якому місці, в будь-якій ситуації, навіть якщо абсолютно кинути українця в занепад, там буде життя, там будуть квіти, там будуть соняшники рости, і там буде саме головне наша українська гордість. Бачите, скільки тут є цікавих різних хатів, люди собі так живуть, ми доходимо зараз до церкви.
А тут перед вами церква, де колись багато українців ходили. Я точно не впевнений, чи іменно ця церква ще діюча, бо на в'їзді в місто є ще одна церква, яку я вам покажу, і вона абсолютно є діюча. І туди ходять люди. Я думаю, що сюди теж ходять люди, бо тут все ж таки живе близько 300 осіб, тобто тут є ще достатньо людей, де можна збирати парафії, проводити і абсолютно мати службу Божу по неділях. Що тут написано? Тут написано, збудовано в 43-му році по 44-й посвятив митропит Іларіон. В 1953 році він посвятив цю церкву. Ну і така гарна, прекрасна, велика церква в такому містечку в канадських степах. Тут де-не-де навіть видно, що є хати, які закинуті, з яких вже ніхто не живе, не проживає. От, наприклад, гарний приклад – це хата перед вами, яка абсолютно закинута, ще є штори, але вже, видно, нікому не потрібно, але хтось, власник, є цієї землі. Тут навіть продається цей гарний такий, гарна така хата, оселя, в якій жили і живуть, напевно, українці українського походження. Ну і цікаво тут походити і це все побачити, відчути цю енергію. Все ж таки, тут колись точно вирувало життя набагато більше, враховуючи, що колись не було інтернету, діти бігали, маленькі українці, україночки, їхні батьки працювали, відверто мали десь поля, приїжджали сюди собі жити, і дуже багато в цьому місті навіть видно старих таких, старших автомобілів. І от ще один такий якийсь цікавий, така, видно, бізнес був колись в когось, абсолютно вже закинутий, і ніхто ним не займається, нікому це приміщення не потрібно. Що болить серце, що такого ще буде більше, більше і більше. Чим ми розвиваємося, йдемо в час вперед, рухаємося, то нікому абсолютно вже це все не потрібно. Ви бачите, Homelight пише щось, потім ще щось, ну, якась фірма була, жалюзі ще, це вже нікому абсолютно більше не потрібно. І тут такі простори цікаві. Зараз, друзі, ми знаходимося ззаду лікарні в Мирном, яка вже не діюча, як ви самі бачите. Вона перестала діяти, якщо я не помиляюся, десь наприкінці 70-х років. І дуже багато людей, які народилися і живуть в цьому містечку, народилися справді в цій лікарні. І це прикро, що лікарня не діє, тому що лікарня – це дуже важливо, щоб була, особливо не тільки для цього містечка. Це давало дуже багато робіт, люди могли працювати тут в медицині і жити собі в цьому місті, це місто би тільки розвивалося і розвивалося. Але, на жаль, попиту не було, закрили, не було достатньо спеціалістів теж. І тут якась, бачите, стара машина ще стоїть, закинута, вдарена Toyota, яких вже навіть на дорозі ви дуже так часто не побачите. І спереду я вам теж покажу, як вона виглядає. Тут колись пацієнтів привозили, бачили, був такий заїзд, пацієнтів привозили і говорять, що там дуже багато різного такого відбувається, негарного, і дуже такий багато людей туди пробують залазити постійно. Ми туди не будемо залазити, тому що це не те, що я роблю, це неправильно. І тут навіть пише, бачите, Мирнам Municipal Hospital, тобто він відповідав не тільки для Мирнаму, а й для всіх цих різних селищ, в тому числі і Слава, які знаходилися навколо цього прекрасного міста. І тут бачите, ну, це не добре. Коли лікарня перестає працювати, ви собі можете уявити, що це означає для міста. Місто зразу втратило дуже багато робочих позицій, багато людей покинуло, особливо медиків, які тут працювали, покинули це місто. І з тим і пропала вся ця, так як сказати, історія. І найкращі часи, економічні часи для такого містечка, як Мирнам.